Жодних субсидій, високих цін на газ чи дорогого опалення. Ось кому пощастило з енергетикою, так це Ісландії. Ну що казати, коли вся територія країни всіяна природними гейзерами, з яких безперебійно фонтанує вода температурою в 100 градусів. Та ісландці не заспокоїлись, маючи таке диво. Вони почали бурити землю ще глибше і дістались до води температурою в 300 градусів. І тут вже їхня енергетична фантазія розігралася наповну. Скажімо, з пари тут виробляють електроенергію. Опалення, гаряча вода і світло середньої двокімнатної квартири обходяться ісландцям у 60 доларів за місяць. При цьому середня зарплата – 4 тисячі доларів. Про щадливість ісландців попри природні дари. Спеціальний репортаж з Радіо Свобода. Як же вони тут зігріваються, ці бідні ісландці, взимку? Це перше питання, яке виникає в кожного, хто вперше потрапляє на цей острів. Але, по-перше, зими тут не такі суворі, температура плюс-мінус один десь в Рейк'явіку. А по-друге, вони взагалі не знають, що таке використовувати – газ, дрова, нафту або вугілля. Користуються лише самою природною гарячою водою. Як може бути інакше в країні гейзерів, де з-під землі вириваються струмені окропу? Біля природних фонтанів – попередження. Температура – 100 градусів. Але це диво ісландці використовують хіба що для заохочення туристів. Для опалення глибоко з надр видобувають гарячу воду на ось таких заводах. Всього їх в Ісландії 7. Ми пробурюємо свердловину, дістаємося води. Там надвисокі температури 300 градусів за Цельсієм. А вже наверх піднімається гаряча вода та пара. Основне джерело геотермальної енергії – постійний потік температури з розжарених надр. Земна кора отримує це тепло в результаті тертя ядра, радіоактивного розпаду елементів та хімічних реакцій. Коли воду дістають з 3-кілометрової глибини, її температура 90 градусів. Все інше – пара. Ми використовуємо пару у силових генераторах для вироблення електроенергії, а гарячу воду – для міського опалення. Гарячу воду доправляють у Рейк'явік підземним трубопроводом. Цей завод забезпечує гарячою водою майже третину столиці. Це немало для країни з населенням 350 тисяч, де в столиці живе половина всіх ісландців. Цією водою опалюють і будинок сім'ї Хьортура та Аудур. Гріють оселю цілий рік, бо і влітку буває плюс 8. В нас завжди однакова температура в приміщенні – 22-24 градуси. Якщо жарко, відкриваємо вікно. Ми ніколи не прикручуємо батареї. Так, ми не регулюємо радіатори. Ми не маємо такої потреби, бо дуже дешево. Дешево для ісландців – 60 доларів на місяць за опалення, гарячу воду та світло в двокімнатній квартирі. Дохід родини Хьортура – майже 12 тисяч доларів на місяць. Мінімальна зарплата в країні – 4 тисячі доларів. Це дозволяє не думати про вартість, навіть якщо мова про великий будинок. В нас тут апартаменти ще в цоколі. Ми їх здаємо в оренду. І ще два поверхи зверху. Все це 200 доларів. Це дуже дешево. Хьортур радо проводить екскурсію будинком. На мансарді зробив ще одну спальню. При дешевизні опалення утепленням будинків тут не гребують. Але це скоріше для комфорту. Розповсюджене в Ісландії опалення ганків, але поки не всюди. В нас немає тут опалення. Це тільки в нових будинках. Я просто відкидаю сніг лопатою. Муніципалітет Рейк'явіка дбає про обігрів вулиці. Тут підігрівають і дорогу, і тротуари. Спочатку ми обігріваємо будинки гарячою водою десь 80 градусів. Після її використання в будинку вона відправляється назовні. Фактично, система тепла підлога тільки на вулиці. Приблизно такий же принцип і в басейнах. Видобута надгаряча вода змішується з охололою. І маєш оптимальну температуру. Мінімум 30 градусів, максимум 48. Ми відкриті щодня, окрім Різдва. В Ісландії в басейні не просто плавають. У школярів тут уроки фізкультури. Старші люди йдуть заради спілкування. Після 67 вхід вільний, а хтось приходить просто погрітися. З Рейк'явіка Ірина Смірнова, Павло Холодов, Радіо Свобода для фактів.